Вночі на проспекті Перемоги у Києві сталося серйозне ДТП. Позашляховик «Інфініті» врізався у відбійник, після чого автомобіль відкинуло на інший бік дороги, а потім на зелену зону. Це, власне, опис того, як сталася сама ДТП. Втім, до неї, власне, після, схоже, сталося багато цікавого. Адже спочатку поліцейські на місці говорили, що автомобіль, ймовірно, викрали. Водія не було, а власник машини був у шоці, коли з ним зв'язалися патрульні. Утрав. Що? Нема на місці події. Зник? Так, да, я думаю, це угон, скоріше всього. А чому такі припущення? Вже є власник автівки, повідомив до поліції, можливо? Власник автівки... Поки без коментарів, просто власник автівки дуже здивований. А, він є на місці, так? Немає. Немає, але по телефону розмовляли з ним. Так, він дуже здивований. Поліцейські також розповіли, що попередньо в ДТП ніхто не постраждав, адже повідомлень від лікарів не надходило. Якусь автівку зачепив цей інфінітичний? Ні, врізався відбійник. Відбійник врізався і зник з місця події. Далі цікавіше. До патрульних знову зателефонував власник машини та заявив, що ніякого угону не було, а за кермом була нібито його дружина. Просто він цього раніше не знав. Чому жінка не залишилася на місці ДТП, в поліції також є припущення. Тут якась машина під'їхала, 5 чоловік, побігали вокруг машини і сіли, і бомбу їхали. Вдарилася, вона пересіла в іншу автівку. Я думаю, тут вона скаже п'яною. Втім, як говорилося раніше, це лише припущення. Більше деталей поліцейські дізнаються після перегляду відео з камер спостереження. На місці вони сказали, що вже зробили запит, втім, аби дістати записи, потрібен час. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.